період в роботі Державної служби з надзвичайних ситуацій. Погодні умови та ситуації, що виникають в зв'язку з ними, вимагають особливих навичок від рятувальників. Тому заняття, що пройшли в місті Надвірна, проведено з метою вдосконалення практичних навичок та вмінь керівного складу пожежно-рятувальних підрозділів під час ліквідації надзвичайних ситуацій в зимовий період та гасінні пожеж при мінусових температурах. Сьогодні ми проводимо заняття у школі оперативної майстерності серед начальників державних пожежно-рятувальних частин Івано-Франківської області. В ході навчання ми будемо відпрацьовувати всі елементи рятувальних робіт, які притаманні в зимовий період за низьких температур. Це рятування людей на льоді, на водоймах, також надання людям допомоги за низьких температур. Це використання пунктів обігріву, гасіння пожеж за низьких температур на об'єктах, а також в житловому секторі. Одним із напрямків роботи рятувальників в зимовий період є порятунок людей, що перевалилися під кригу. Цю ситуацію відпрацювали працівники відділення водолазно-рятувальних робіт аварійно-рятувального загону спеціального призначення Управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області. Ними було продемонстровано кілька варіантів з порятунку потопаючого. Сьогодні ми проводили навчання, показували, як необхідно проводити рятувальні роботи в зимовий період на льду і взагалі на водних об'єктах. Під час проведення рятування ми використовували різні способи проведення рятування і різні засоби. Цієї зими рятувальникам не доводилось проводити операції з порятунку людей на кризі. Однак у нас в області є ряд водних об'єктів, на які такі ситуації є надзвичайно небезпечними. Зараз, якщо аналізувати цей рік, у нас таких випадків не було. Найбільше в нас ситуація є така, це в нас є Бурштинське водосховище. Відповідно, це є технічна водойма, яка предназначена для технологічного процесу Бурштинської ТЕС. І люди просто не знають, ми доводимо через засоби масової інформації, що не можна виходити на таку водойму. Відповідно, ми маємо випадки такі по Бурштину, місто Бурштин найбільше. Навчання відбулись саме в місті Надвірна, оскільки тут знаходиться одна із найбільших частин Державної служби надзвичайних ситуацій в області, та провести ці навчання надзвичайників запросила місцева влада. Порятунок людського життя та майна – це завдання не тільки Державної служби з надзвичайних ситуацій, але і всіх органів влади, переконаний міський голова Зіновій Андрійович. Тому органи місцевого самоврядування тісно співпрацюють з управлінням. Надвірнянський районний відділ МНС активно співпрацює з органами місцевого самоврядування, виконавчими органами влади, з громадськими організаціями, з депутатським корпусом. Це говорить про програму, яку ми вже неодноразово підтримуємо фінансово, яка прийнята у бюджеті 2016-2017 року. Підтримуємо фінансово і в першу чергу пліч-опліч вирішуємо ті проблеми, які торкаються, турбуються під час реалізації різних проєктів. В першу чергу це ліквідація наслідків. Хочу сказати, що дякуючи управлінню, як у 2008-му зайдемо, коли були інтенсивні опади, повені, коли надвірнянці також були на межі того, що могли втратити майно. Слава Богу, що не було втрат життя людських. Це інтенсивні буревії 20 червня 2016 року, де пліч-опліч разом з працівниками, з керівництвом ми ліквідували наслідки буревії. У першу чергу забезпечили належну інфраструктуру нашого міста і унеможливили нещасні випадки, які могли бути. Нам, керівництво в районі, вдалося переконатися в професійному підході тих людей, які працюють в Міністерстві надзвичайних ситуацій, зокрема у нас в Надвірнянському районі, так само в професійності їхнього керівника, як в плані менеджменту і організації роботи, так і у своїй професійній діяльності. Тому що подолання наслідків буревію в Надвірнянському районі, який прийшов в червні, а так само снігопадів, які відбулися в листопаді місяці і тепер в Різдвяні і Новорічні свята, ми переконались в їхній професійності, підході до того, щоб подолати ці наслідки стихії. На території району і в районі нами прийнята програма сприяння МНС і служби порятунку. Кожного року ми закладаємо певну суму коштів на те, щоб допомогти їм покращити свій матеріальний стан і придбати обладнання, яке необхідне, провести якийсь поточний ремонт в приміщенні.
Десь такого плану. В ході навчання рятувальники також відпрацювали ситуації із розгортання пунктів обігріву, надання першої медичної допомоги постраждалим від обморожень та переохолодження. На завершення практичних занять рятувальники виконали норматив спеціальної фізичної підготовки, оперативне розгортання з установкою пожежного автомобіля на пожежну водойму та подачу із стволів з прокладанням магістральних ліній на гасіння умовного загорання.